непотріб подалі від Львова. За межами області і далі виявляють самовільне скидання сміття. Днями відходи галичан знайшли і на Рівненщині, і на Київщині. Чому сміття викидають, бо знаде. І хто відповідатиме за непотріб, дізнавалися наші журналісти. Перевірити витримку областей України. Львівське сміття продовжує мандрувати країною. Несанкціоноване скидання непотребу все частіше виявляють поза межами Львівщини. Лише за червень 20 тонн цих неприємних подарунків знайшли на Рівненщині, 12 – на Чернігівщині, і рекордсменом стала Київщина. Сюди завезли щонайменше 40 тонн сміття. Поліція Борзнянщини у нас на Чернігівщині відкрила кримінальне провадження по факту викиду із вантажівки сміття, яке водій перевіз зі Львова. В облдержадміністрації пояснення просте. Перевізники самовільно скидають відходи, де їм заманеться. Переконують, що вони порушників ловлять та карають. Наприклад, двох недобросовісних перевізників вже знайшли. Наразі ж з'ясовують, хто ще не доїхав до пункту призначення. Ми, коли здійснюємо компенсацію перевізникам, ми оплачуємо тільки ті машини, які обладнані GPS-трекерами. А відповідно, та машина, яка їхала на Рівненщину, вона не була обладнана ними, або просто GPS-трекер був виключений. І відповідно, ця машина, навіть якщо б вона скинула і ніхто про це не знав, вона б все рівно не змогла отримати компенсацію з обласного бюджету. Чому непотріб мандрує цілою країною замість визначених полігонів, питаємо в керівника однієї з компаній, яка, власне, займається вивозом сміття. Саме цього перевізника звинувачують у таємному скиданні відходів. Директор пояснює, сміттєзвалища Львівщини невеликі, відтак не здатні приймати увесь обсяг сміття, що накопичилося у культурній столиці. Тому й вимушені шукати прихисток непотребу в інших областях нашої держави. З чужими полігонами мають укладені договори. Та все ж є серед працівників компанії й недобросовісні водії, які дозволяють собі зайвого. Вони поїхали в напрямку Чернігівської області Козелець, там мали розвантажитись, проте там були певні труднощі і треба було зачекати певний час, там одну добу. Через декілька днів, через день ми побачили, що GPS зависли, вони стоять на одному тому самому місці. Дзвонимо, що там, як там, та все нормально, все нормально. І вже через день після цього випадку люди виявили сміття не там, де потрібно. Водій сміттєвоза власну провину не заперечував. Він каже, що він сам посередник, він найняв собі машини, які були самі з Чернігівської області, і вони місцеві. Тобто, і вони не захотіли чекати і вирішили вирішити проблему так. І поїхали, десь здійснили скидання сміття. Кидають ж такий непотріб переважно вночі, аби зайві очі не бачили. А вже на ранок українські міста і села приголомшують львівські сюрпризи з не надто приємним ароматом. Мер Львова тим часом тішиться, що всю відповідальність він звалив зі своїх плеч. І тепер лише веде холодну сміттєву війну з обласними посадовцями. Відповідальність за вивезення лежить на державних органах влади. Це оперує обласна державна адміністрація. Тому якщо десь знаходять якесь сміття, яке не санкціоновано є вивезене, велике прохання звертатися в правоохоронні органи. Відтак виникає запитання, скидання львівського сміття там, де не годиться, це політична гра чи провокація? Наталя Галецька, Сергій Медведєв, Григорій Сюськін, «Правда тут».